І ще дуже цікаве питання, котре хотілося зараз підняти. Місто Черкаси – це центр України. Україна – центр Європи. І дуже знаменно, що цей чемпіонат, котрий був проведений у Черкасах, виграла команда міста Черкаси. Справді, дуже добрі бійці. Але кращі з кращих поїдуть і будуть представляти Україну на Кубку Європи. Саме ці змагання були відбірковими. Для України це буде вперше, коли ми будемо самостійно представляти себе на європейському змаганні. Отже, позичимо успіхів нашим переможцям. Сьогодні день їх перемоги, щасливий день. І бажаємо місту Черкасам, спорту, спорткомітетові, котрий дуже підтримує спорт, розвиває його, подальших успіхів і всього самого найкращого.
Недавно завершився третій чемпіонат України з вушу гунг-фу, котрий проводився в місті Черкаси. Федерацію ушу гунг-фу України